У Тернополі гостював відомий журналіст і кулінар Костянтин Грубич. «Просто неба» разом із тернополянами, автор проєктів «Знак якості» та «Смачна країна», навчав, як правильно готувати шурпу. Кулінарний майстер-клас відбувся в рамках благодійного ярмарку за участі студентів, які продавали кулінарні смаколики, аби допомогти сім'ям загиблих бійців АТО. Молодший брат Тетяни Бобровської, Сергій Побережник, мав лише 32 роки, як його забрала війна. Осиротіло двоє дітей. Втираючи сльози, сестра сьогодні дякує, що колеги крізь біль і сум не залишають її родину наодинці з горем. Сергій, який ріс, ми з ним, мені здається, що одне ціле, бо завжди разом. І навчалися разом. І не було такого дня, не було такого тижня, щоб він мені не телефонував, не питав, як ти, як справи, як здоров'я, як діти мої. Ми були дружньою родиною. І дотепер не можу в це повірити, бо болить, бо пече, бо неможливо в це повірити. За два роки війна торкнулася багатьох українців. Навчальні заклади, колеги, товариші, аби підтримати родини, ініціюють різноманітні акції. У такий спосіб, кажуть організатори сьогоднішнього дійства, є можливість матеріально допомогти, а також патріотично виховати молоде покоління. Наші діти завжди дуже люблять такі благодійні акції, дуже такі, вони вболівають за наших дітей, наші батьки наших дітей багато служать в АТО, також наш майстер виробничого навчання також пішов служити в АТО. І наші діти на рахунок таких акцій, що стосується АТО, завжди приймають участь. Від пиріжків до кулінарних сувенірів пропонували студенти на святковому ярмарку. Діти ласують більше солодощами, старшим до вподоби страви із м'яса. У нас сьогодні є булочка з повідлом, хот-доги, булочка з сосискою, кренделики. Родзинка кулінарного свята – візит столичного гостя Костянтина Грубича, який готував шурпу або простіше – суп з баранини. До основних інгредієнтів – м'яса, картоплі, болгарського перцю, цибулі і спецій, казан хорошого настрою, подрібці добра, любові та інших людських якостей. Зразу береться сало, робиться засмажка, потім за правилами, так як Горошков вчив, сало виймається, потім воно піде до горілочки, якщо є, от, окремо. А в тому, що залишається цей смалить, жир, смажимо цибулю, болгарський перець, томати, помідори, обсмажуємо баранину, тому що головний інгредієнт – це баранина. І воно так припускається, десь півгодини воно все підсмажується, потім додаємо воду, кип'ятимо, воно вариться, уварюється, за 15-20 хвилин до закінчення кладеться картопля в останню чергу. Ну, сіль, перець і ці приправи, то за смаком. Відомий кулінар часто мандрує Україною, кращі рецепти краю нотує. Каже, готувати смачно можна за будь-яких обставин. А страва як особистість має різні прянощі. І на завершення – від практичного до філософського. Про знак якості українців, рецепт миру і аромат передвісняного Тернополя. Щирість, наївність – це і знак якості, і знак неякості. Працелюбність. І нами дуже легко маніпулювати, але це не знак якості. Треба бути твердішим. Я хочу, щоб Тернопіль пахнув позитивом, оптимізмом і налаштуванням на краще. А як ви гадаєте, сьогодні рецепт миру можна знайти? Можна знайти рецепт миру. Знову ж таки, я не хочу говорити загальні фрази, шукати треба з себе. Зробіть чистішим своє подвір'я. От я їхав зараз, там ялинки валяються, бруд, папір. Якась у нас Україна брудна, розумієте? Брудне навколо, брудне в голові, брудне в стосунках людських. З чистоти треба починати. Ну що, це ж такий грамотний. Я тут вдома в себе в квартирі замучився вже прибирати. Що вже казати про подвір'я? Так що починайте з себе.